Ну, а що базар? Базар. Звичайно, хтось добре заробив, багато, гарні статки, все. Ну, в мене особисто так, скажімо, не вийшло розбагатіти на базарі. Тут є друзі, кума, я. Взагалі ми прийшли на Березку, тут була моя мама, дві сестри, два швагра торгували, племянники. Тут був сімейний підряд. Бо я пішла на базар, мені було 25 років. Це вже наше життя. Завдяки базару, да, ми стали покрепче, посильніше, тому що треба було все пережити. Коли розвалився Радянський Союз, на початку 90-х Україна придбала незалежність, але з зв'язку з незалежністю, плюсами прийшли мінуси, закрився, ну не закрився, дуже скоротилось виробництво на радіозаводі. Військово-промисловий комплекс, замовлень нема, роботи мало, людей не то, що скорочували, просто люди самі тут дуже мізерна зарплата була, а кусать хочеться. І прийшлось іти куди? Поїхати за кордон, спробувати на заробітки за кордон. А потім, де в нас весь Хмельницький, основна маса, так як в Хмельницькому багато заводів, які були зорієнтовані на військово-промисловий комплекс, дуже багато людей пішло на базар. І базар – то наше все. У 90-х роках минулого століття в Хмельницькому закрилось більше 10 великих підприємств, і багато інженерів, робітників, обслуговуючого персоналу залишилося без роботи. Працівники цих підприємств звертались до міського голови, покійного Чекмана Михайла Костянтиновича, і просили допомогти з роботою. Він, будучи сам таким продвинутим керівником, зрозумів, що буде вихід у ринках, які були можливо розвинути на базі великих транспортних шляхів, перевезень, торгівля ще розвивалася, але інших великих міст, куди б її було розмістити, не було. Взагалі, по Львівському шосе перший ринок був відкритий ще в 1987 році. Хмельницький облспоживспілці, міськвиконком надав дозвіл на організацію речового ринку. Тоді, коли почалася перебудова, люди почали втрачати роботу, то навколо того речового ринку організувалася стихійна торгівля. Було багато так, що давали, наприклад, людям зарплатню по бартеру якимись товарами, речами. Пробували їхати в Польщу, привозили звідти якісь товари. І там просто ставали і продавали ті речі біля існуючого речового ринку. І з часом там сформувався такий осередок ринкової торгівлі. Поступово воно розширювалося торгівля. І вже десь, напевно, в 93-97 роках вже міська рада направила зусилля на те, щоб якийсь чином її привести, ну, в якесь законодавче русло, щоб від цієї торгівлі міський бюджет отримав якісь податки, легалізувати ту
стихійну торгівлю на той час, в якому вигляді вона існувала. Зіграла роль місце, скажімо так, тому що там проходить залізнична колія. Там було багато промислових підприємств, наприклад, як спецбутмеханізація, агропромонтажна латка, Промбуд-2. І ці підприємства, вони ніби як піймали хвилю, вони бачили, що на той момент це користується попитом, і вони стали перепрофілювати свої підприємства, частину земельної ділянки віддавати під ринкову торгівлю. Ці промислові підприємства, які там знаходилися в тому місці, по вулиці Львівському шосе, по вулиці Геологів. І так поступово ринок до ринку, і там утворився такий ринковий комплекс, цілий ринковий комплекс. На території старого ринку були кіоски, і територія відносно була невелика, там буквально 1,5 гектара. І коли приїжджали поляки, які Турції їхали в Польщу, вони тут зупинялися автобусами, торгували ночі, вони тут залишалися, продавали свій товар, закуповували наш вітчизняний товар, везли в Польщу, або навпаки, тут що вторгували, з грошима їхали назад в Турцію. Всі так пішла слава про ці такі челночні нічні базари, де поляки торгують, і почали з'їжджатися з усіх обласних центрів. І з Вінниці, і з Тернополя, і з Кропивницького, і з Києва. А потім хмельничани подивилися, чим гірші за поляків, і вже налагодили якісь зв'язки. І разом з поляками почали самостійно їздити і в Турцію, в ту ж саму Польщу, потім Китай. І вже наші підприємливі хмельничани і в Бразилію, і в Аргентину, і в Сінгапур, і в Гонконг, де тільки не було наших хмельничан. Позичили гроші, як тоді всі позичали під відсотки. До речі, 20% у місяць. Та під такий процент, під такий відсоток давали гроші. Коли приїхали в Стамбул перший раз, у мене був, скажімо так, культурний шок від того, що ми в школі вчилися, нам викладали, що Туреччина – країна третього світу. Але по рівні з тим, що було в нас і що було в Туреччині, в Стамбулі. Я не багато де був, але в Стамбулі. Там сервіс, харчування, сервіс який там, продовольчі магазини, лавочки, супермаркети. Магазини, в яких можна було придбати різні речі, там, починаючи від шкарпеток, білизни і закінчуючи дублянками, шубами, все, що завгодно. І машини, і запчастини, вірніше, будь-які. Що ми там купували? Що треба було людям, скажімо так? Якісь джинси, якісь взуття, якісь кросівки, якісь там легінси, гамаші, світера. Потім почав возити нитки. Виробництво Туреччини, шерстяні, напівшерстяні, там такі бавовняні, різні. В основному для в'язання на вручну, спицями машин, на в'язальних машинах. Починалась торгівля, люди виносили крам, то товари свої, які не були там, що залиш нове, продавали. Просто там якийсь, я не знаю, пакет щось встелили. Потім не зовсім зручно з цього. Потім звичайно, в людей додавалося більша кількість товарів. І треба почали оптимальний варіант розкладушок. Тобто на розкладушках можна більше зложити, вище людині подивитися, не треба нахилятися дуже до землі, щоб роздивитися пил, знову ж таки, не так. Потім, звичайно, розкладушки вдосконалюють, вони вже замість ганчірки з пружинами просто там якусь фанеру приспособили, так
Вже тоді можна було більше викласти товару, більше, ну, по кількості і по вазі. Після розкладушок вже, скажімо, як на якому базарі машини, потім де зразу після розкладушок поставили прилавки, потім кіоски контейнера, або зразу після розкладушок машини, так само контейнера, кіоски. На новому базарі, наприклад, там зразу було, коли його відкрили, там була колись стоянка, автомобільна стоянка, автомобільну стоянку забрали, поставили прилавки накриті, і частину, ну, більшу частину стоянки віддали під торгівлю з автомобілів. Для збивання напольності, так? Для збивання 75 гривень. А оце палат, ну, залишки від палатки. Палатка – це, скажімо так, проміжна ланка між на базарі, коли почали торгувати розкладушки, машини, потім палатки, а після палаток вже весь, ну, всі, що старий, що новий, що всі базарі, заставили кіоски, контейнера. Була ще така ситуація, от широкі місця, і на новий базар ходило багато людей, почав. А люди де знали, де є вимикач. І от в самий розгар торгівлі бах і виключали світло. На старому базарі світло горить, світиться, а на новому, ну, звичайно, всі люди збираються і йдуть. Народ приспособився, продавалися такі, їх називали утюги, такі світильники. Вони там музика була, грала, і світильник на півночі вистачало, тобто так виходили з положення. До 30 ринків. І там десь ті розділилися, ті навпаки злилися, там десь поміняли дислокацію чи назву. Ну і це на благо для покупців. Чому? Тому що дуже сильна конкуренція. І раз конкуренція, тому відповідно і ціни на товар набагато нижчі. Нижчі, тому і на відміну від тих моноринків, які в Одесі чи в Харкові. Ну і ринки наші різної форми власності. Є приватні ринки, є комунальні ринки, є відомчі ринки. Це теж створює кращі умови для продавців, тому що продавці вибирають собі, де краще місце, де дешевше оренда, де кращі умови праці. Був ще такий конкурент великий для хмельницьких ринків, це Калинівський ринок в Чернівцях, але білоруси не встигали за один світ світовий день заїхати, затаритись і вернутися додому. Тому що на Чернівці потрібно 2 дні. А в Хмельницькій вони встигали приїхати, скупитися і назад вернутися додому. Мамі чи це? Мама чи тьоща? Я думаю, що тьоші можна дорожче. Дайте 10 гривень. Золота алея. Коли був відкрився старий базар, потім відкрився новий, там торгували з машин. А потім група ентузіастів зрізали дерева, засипали щебенем і поставили контейнера. Спочатку тут контейнер коштував десь 1300 доларів. Ну, перерахунок тоді на купон, окарпованці тоді було. А потім воно, тут місце таке широке, багато гуртових покупців приходило. І вона тут почали дорожчати. Я от пам'ятаю, в мене знайомі купили контейнер за 3,5 тисячі доларів. Вже це буквально через пів, майже кілька місяців. А десь в серпні він вже стоїв 5,5 тисяч доларів. А потім от ті люди, що його придбали за 5,5 тисяч, вони в березні наступного року продали цей контейнер за 17,5 тисяч доларів. В той час десь приблизно коштувала трикімнатна квартира. Підприємці ставили свої торгові місця, формували ці торгові ряди. Спочатку це була тільки одна частина, а коли тоді вулиця Геологів, вона пішла під торгівлю, за вулиці
ідеєю геологів стали підприємство будувати ринки. І так дійсно так історично склалося, що ця Золота алея, вона получилась як артерія, яка сполучає одну частину ринків з іншою частиною ринків через вулицю Геологів. Через неї проходять найбільші потоки людей, покупців з однієї частини ринків на іншу. Тому вона так і отримала свою назву Золота алея, там найбільші прибутки. Всі знали, що Золота алея тут, ну, переважно гуртові покупці приходять. Але вона була тут широка, тут цим злодіям кишеньковим трошки не зручно було працювати. Для них потрібна тиснява і де багато людей. Там можна когось притиснути, штовхнути, витягнути з кишені. Ну, вони там працювали по декілька. Спереду, попереду йде кілька чоловік. Вони приторможують, організовують тисняву, а ззаді другі їхні колеги підпирають і ріжуть там гаманці, що там, сумки. Перший той ринок в 90-х – це така суцільна маса людей, така, як хвиля тебе заносила, там людина безпорадна. Ще якщо людина трохи лопухувата, не знає елементарних правил безпеки, то вона обречена вже, точно. Я пригадую смішний випадок, коли жінка йде, злодії розрізали сумку, і тако ті червонці, тако прямо сипляться, а люди ззаді йдуть і підбирають всі, ніхто мовча. Воно поки дійшла, вже пуста торба лишилася, все, всі, хто зміг, назбирав, бо і навіть не зупинити цей вже поток, цей вже там по ногам, по рукам. Гастролери Закарпаття і так далі. І, ну, ладно, якщо просто, а були такі небезпечні, це деякі затискали лезо, розрізали, і людина виходила, все, мала тільки розрізну сумку і нічого більше. Був такий ще смішний випадок. Я просто був вихідний, я ж в цивільному, ну, одязі, все, звідки, а я ж бачу їх, я і зараз бачу, і я стою і бачу, що це злодії заходять. Але вони так само бачать мене. Один підходить, каже, так, скільки тобі дати, тільки ти не дивися, ну, ми вже підемо. Може, щось новеньке заповідати. А що ви новеньке? Ти вже їх не скільки? Товар якісний, так що і більш-менш нормально продається. Ну, звісно, продається такий. Тут, в основному, дуже багато Китай, ну, потім Індія, Турція, ну, всі звідки возили. І закінчуєте там арабські, Польща, Угорщина, Румунія – ні. Румунія – стара країна, де оббирали наших людей, які їздили на автобусах, також можна сказати, групи молодих ентузіастів, які перепиняли десь в гірській місцевості автобуси. І так, хочете їхати далі? Там 20, які добрі люди, $20. Гірші люди, $50 з носа, щоб автобуси ніяких проблем не було, щоб могли собі їхати. Вже знали, що люди їхали в Турцію з грошима, назад з товарами. А там, щоб спалити автобус, там, які побили вікна, вже ніхто нікуди не їде. На базарі торгували і, скажімо так, і вдень, і вночі, і зимою, і влітку. Ну, літо, звичайно, жарко, а зимою холодно. І щоб трошки якось підігріти організм, трошки вживали. Носили різні напої. І бальзами, і коньяки, і пальону горілку, і пальоне шампанське. Деякі люди трошки, ну, як і зараз, у всі часи зловживали і зловживалися. Коли холодно, воно нема відчуття, що ти там випив 50-100 грам. Дуже холодно, 200-300. А коли приходиш в приміщення, вже розумієш, що ти п'яний. У мене один знайомий прийшов, каже, що ж таке? Я прийшов на базар, 11 годин, а тут всі п'яні. І каже, ну, ти проснувся в 10, прийшов на базар в 11. А люди прийшли в 2, в 3, в 2, в 3 години ночі. І до того вже два рази, один раз поснідали, другий раз підобідали. І, звичайно, там щось, щоб не на суху їсти, чогось додавали. До речі, багато людей на машинах було, але водії майже ніхто не пив. Тоді дуже боялися, тому що були тоді даї, і дуже-дуже то болісно було. –
з машини, я знаю, от, на Старому базарі під навісом машина, там були місця так в людей, і були місця, які бандюки тримали. Можна було там поторгувати, там десь в залежності від місця, де краще, доходить від 20 до 50 доларів треба було за машину дати. Всі ці злодюшки, карманники під їхньою кришею працювали. Відкрито тут товар не забирали, ну, сказали так, от стільки-то денег давай, грошей. І все, і конфлікт, скажімо так, вичерпаний. Ну, прийшло 5 биків, що ти їм зробиш? Нічого. Ти, якщо ти, в тебе нема, скажімо так, на сьогоднішній день ліцензії, як тоді було, нема дозволу від пацанів, значить, можеш залишитися без зубів. Тут місто Хмельницьке, тут всі всіх знали. Ну, приїжджали тут і з різних, з інших міст цих людей. Покупців не займали. Вони ж знали, що якщо з них почнуть дань знімати, вони не переїдуть сюди. Вони з тих, хто тут торгував. Там був чоловік, який керував. Один із керівників. Потім в кінці дня там вони ходили по людях, скажімо так, збирали данину, гроші, зносили в касу. А потім їм роздавали в кінці дня зарплату, якусь денежку тим бригаді. Особисто багатьох знав, як звати, як що, де. Ну, хто спився з них, хто надовго сів зараз, де хтось виїхав. Когось вже і них уж нет, а те далечі, хтось вже помер. Якщо говорити про рекет, ну я точно знаю, що, наприклад, польські автобуси, яких тоді було багато, то однозначно певні хлопці от, висували умови, там ви маєте дати то-то-то-то, або ми вам зробимо то-то-то-то. Да? Такий рейд, направду, це було. По відношенню до наших людей, то на рахунок, ну, мені більше смішно, що як тоді продавали цеглу, ставили з вечора цеглини, займали місця, це вже потім все. І хто цілу ніч ту цеглу контролював, на ранок продавали тобі ту цеглину, це місце, на якому ти міг торгувати. Мені невідомо було про якісь випадки такого жахливого рекету, який існував в Харкові, в Донецьку, в Одесі, що людям неможливо навіть було торгувати, от що їм перешкоджали, їх там погрожували чи їх вилучали товар. Такого в Хмельницькому не було. От. Був трошки гральний бізнес, але коли прийняли правила торгівлі, які також відпрацьовувалися з нашою організацією з допомогою на базі міста Хмельницького, було заборонено гральний бізнес на ринках всієї України, і директора з допомогою міліції це припиняли. Вам як скласти кульочок, коробочку? І туди, і сюди. І базар, то наше все. От я там, можна сказати, 4 роки пропрацював, здобув життєвий досвід, статків великих я там не заробив. Можна сказати, трохи втратив здоров'я, холод, важкі речі носити, мішки, баули, от це все. А в кінці 90-х в мене друзі відкрили підприємство будівельне. Я пішов працювати спочатку майстром, потім вчився в Кам'янець-Подільському будівельному технікумі, освоїв будівельну професію. Зараз я працюю виконробом. Не жалію, ну так склалося. Базар дав дуже багато життєвого, дуже багато плюсів, деякі мінуси, але все, що нас не вбиває, то робить нас сильнішими. Ну і нормально. Вже
навіть сьогодні я прийшла на 7 годин ранку, викладалася і зараз прийшла до мене клієнтка, купила лак для волос, бо вона не може без мого лака для волос. Постійно. Клієнтка, я ще тільки відкрила двері. Вона всі 20 років до мене ходить. Сьогодні так само прийшла, сама перша і купила. Мені це подобається. Коли я приходжу на базар, хочу купити кави. Тобто базар без кави – не базар. Я зі свого ринку приходжу на інший ринок, на цю маленьку таку барісту. Ну, це в дійсності такий хаос. Ну, мені в цьому хаосі подобається. От цей рух, от ви бачите, всі з тачками йдуть, щось купляють. З усієї України до нас приїжджають. Раніше приїжджали більше зі Сходу, з Донбасу. Зараз такі події, що люди звідти не приїжджають. Більше з Закарпаття, зі Львова, з Тернополя їдуть оптовики, купляють товар. Я самотня, скоро до шоу. Вони всі приходять сюди на барісту, та й так от ми стоїмо в черзі за кавою і знайомимося навіть з іншими людьми з інших міст. Більше, звісно, з жінками знайомлюся. От у мене тут от познайомився з жінкою з Тернополя. Вона, коли приїжджає за товаром, бере тут каву, бере собі печиво. І от ми пили за цим столиком і так познайомилися з нею. І це був не один раз. Про дітей поговорила. В неї син вчиться, в мене син вчиться. Просто от дуже прості люди тут. На базарі дуже прості люди. Новий рік ми відмічаємо теж на базарі. Ми купляємо шампанське, проведжаємо старий рік і зустрічаємо новий. Ну, це заздалегідь тако, якщо 31-е це не вихідний день, то ми 31-го, а якщо 31-е вихідний, то ми 30-го. У нас на Березці є такий Олексій, і нам кожне 8 березня всім дівчатам дарить по букетику пролісок. Я спочатку торгувала наверху, на Новому базарі, коли моя сестра завагітніла. Я вийшла заміж неї, мені це дуже сподобалось. Потім я вийшла заміж, пішла в декрет, і мені предложили сюди, відкривалася Березка. І я прийшла сюди на Березку 23 роки назад. І так я працюю по сій день. Це були наші заробітки, ми за ці кошти жили, виживали. Виживали, бо в дійсності тоді були тяжкі часи в 90-х роках. З базару я ходила двічі в декрет. В декреті довго не сиділа, бо хотіла приходити на базар, хотіла торгувати. Мені це дуже подобалося. Я такого родила, пів рочки посиділа вдома і зразу виходила. О, тут діти взагалі росли з нами на базарі. Вихідні, субота, неділя, тут були сумасшедші базари, торгівля сумасшедша. Ми приходили з дітьми, і діти тут і їли, і пили. З нами були по півдня. Зранку і до обіду. Режим роботи дуже подобається. Ми виходимо на 7 ранку, півдня працюємо і потім ми свободні. А так як в мене було двоє дітей, ходили до школи, я могла і з дитячого садочка забрати, і зі школи. І одне не подобається. Ніхто не обращає внимання, то, що в дійсності топить базари. Всі 23 роки, кожне літо, і кожне літо воно топиться. Оце мені не подобається. На той момент це було прибутково. Люди ставили ті кіоски, не дивлячись ні на що. Там були болота, там була низина. Якби це, наприклад, один суб'єкт господарювання взяв земельну ділянку, наприклад,
40 гектарів і будував. Зробили проект відповідно, проект, документація проектно-кошторисна, якась організація. Зробили геодезичні ті дослідження, вимірювала. Та так склалося, що там, наприклад, 29 ринків, це 29 суб'єктів господарювання, кожен окремо. Ця забудова, вона по великому рахунку була хаотично, в якійсь мірі, не регулювалася належним чином. І ми маємо на сьогодні те, що маємо. Вийшло так дійсно, вони в низині, і навіть це так, що вони так забудовувалися, це один фактор. А інше те, що ринки топить і зливні води, які надходять з південно-західного мікрорайону. І не в змозі зливна каналізація сприйняти всі ті об'єми стокових вод. Ми пішли тут, асфальту не було. Ми робили асфальт за свої кошти. Криші не було, ми кришу робили за свої кошти. Світло проводили в контейнера за свої кошти. І платимо абонплату, охорону кожен місяць. Все-таки інфраструктура змінилася. Якщо зараз подивитися, вже не просто кіоски, а цілі магазини, торгові павільйони, складські приміщення, де є і електрика 220, вже перекриті дахи, дощ, сніг не падає. Тут познайомилась з кумами, тут і брала за кумів для своїх дітей, хресну маму, хресного папу. Тут і празнували, і були день народження, накривали столи, празнували і дітей день народження, і дорослих. Готували вдома, виносили. І пили, і танцювали отут на березці посереді. У мене був сусід, він вже пішов з базару. Ми не бачили, який контейнер двохповерховий. Я поки ходила за кавою, він взяв виліз на другий поверх. Я зайшла без всяких, хто знає, сусіда нема. А він пригнув з другого поверха. Я як закричала. Це моя робота, я тут живу зранку до обіду, інколи лишаємося, коли були раніше автівки до вечора. І я тут буду до останнього, ринок не покинув, буду до останнього, поки буде ринок. Звісно, він вже трошки відмирає, зрівняно з 90-ми роками, але буду до останнього. Моє життя. От я йду, я продаю товари, я від цього получаю задоволення, мені це подобається. Це все для мене. Бізнесова жилка, навіть не можу вам пояснити, де вона в мене взялася. Це вже було дуже давно, поясненню не підлягає. Вона в мене була, де й була, і де є. Хочеться щось робити. Буває навіть, що таке, що забагато вихідних. То я думаю, що вистачає ще просто енергії, вистачає цієї бізнесової жилки, щоб працювати, натхнення є працювати. У нас точки невеликі на ринку, маленькі. От. Так що для нашого асортименту якби точки одної було замало. Відкрили там другу точку, відкрили три точки і якби нормально. От. Кожні, всі вони невеличкі, бо базарний варіант, ну, не враховуючи магазини вже. Треба кожен день під'їжджати до точок, треба
обслужувати їх, дивитися, вчасно товар підвозити, щоб не пізніше там 9-ї ранку вже товар був на місці. Найменування сама не знаю скільки є, але багато, дуже багато. Це тільки комп'ютер знає. Керувати іноді хочеться стати і самому просто зробити. Тим більше сам все не зробиш, не обхватиш, мусиш працювати з людьми. Головне наші ексклюзиви показати, що вони в нас самі кращі, що вони в нас взагалі самі-самі. У мене вже люди працюють довго, по 10 і 15 років є люди, які в мене працюють. Так що ми вже притерті, приспособлені один до одного. Так що працювати якби можна і в задоволенні. В людях я ціню саме перше – це порядність. Вміти преподнести чи піднести товар, пояснити, що він, до чого він. Поступово вивчається все. Це вже в них, як кажуть, розбуди вночі і розкажуть все. Справилися вже з роботою? А ви де? А ви що, мрево доходитеся? Ще довго? А ту плитку ви зможете скоро забрати чи не можете? Ну, бажано би забрати було. Ну, може, після обіду. Те, що, наприклад, зараз в нас в нашому місті потужно піднялось і розвивається швейне виробництво, це, можна сказати, теж це заслуга нашого ринку. Так само багато підприємців, які мають таке в них дійсно бізнес-мислення, вони заробляли свій капітал і вони вкладали якийсь бізнес в місті. Ресторани, перукарні, СТО, салони краси. Базар був різним. Було дуже важко. Вставали в 2 часа ночі, їхали і зимою, і літом, коли в валянках, коли як, розкладували палатки желізні ночі, і при морозі, і при снігі, і при дожді. І так же ті розкладушки розкладували, торгували хто як міг. Такий був час. Гарячі пиріжки. Ой, яка на колінниця, там умника. Право, там стояночка, сразу стоїть така голубенька машина, побачите? Три ряда є, Саш. Є треба читати. За професією я художник-модельєр швейного виробництва. Нам тоді було по 26, по 25 років. Ми вийшли з інституту, проробили трошки на наш Радянський Союз. І нас красиво звідти попросили зробити. Не було можливості, не було роботи. На швейній производстві навіть не, банально не було ниток. Ми тоді працювали на ательє такому в'язальному. Держава нас відштовхнула від себе, так можна сказати. Де ми не кидалися, люба державна робота, от, нас якби нас ніде не треба було тоді, в той момент. Хоча ми молоді, завзяті, хотіли працювати, хотіли щось показати, хотіли доказати і собі, і людям. Начали приспосаблюватися, дехто міг. Пішли, я, наприклад, і ще декілька моїх знайомих, пішли працювати на ринок наш. Скільки стоїть? 100 гривень. Родина бачили, що ми мітаємося з одного місця в друге, полетіла, переживали, ну, звичайно, тому що літаки тоді і падали, і машини, з машинами не все гаразд завжди було. Лишалися діти малі, уїжджали. Батьки підтримували мій вибір, тому що були молоді, треба було щось робити, вдома не хотілося сидіти на батьківській шиї. Одноразова клейоночка, дивіться, ось така є. Там нема,
Велике? Так, вони винні. Ринок зіграв дуже важливу роль в тому, що з міста не було відтоку заробітчан. Заякорились це збереження, і сім'ї збереглися, і зараз працюють, старше покоління, яке почало ще з кінця 80-х років, їхні діти, а вже працюють їхні внуки на цих торгових місцях. Були куртки, були пальта, були шуби, було різне. Були взуття. Тоді товар був хороший, хоча думали, що там, допустимо, Китай, щось воно таке, там все на кілограми. Ні, це неправда. Там все поштучно, все як кругом. Який ти товар взяв, такий ти продав. Взяв дешевий – стоїш. Взяв нормальний – продаєш. А взяв відносно хороший, добрий – ти його продав і поїхав ще раз. Пара. 37-й розмір. Подаю вам, пакую. А вони маломірні? Ні, відповідають розміру. О, дякую. Здоровий носіт, на кращі заробіть. Так. Можна було купити і ніколи його не продати. Це раз. А це вже викидало з колії людину назавжди. Мені так вдавалося, що ми робили закупки, можна сказати, правильні. Тобто ми їх могли реалізувати вчасно. Мені трошки допомагала моя спеціальність. Ще наоборот, ще люди до мене приспосаблювалися, щоб разом товар брати, все, тому що всі бачили, що я завжди що візьму, я його завжди швидко продам. Я ніколи не дивилася, хто що бере, хто що робить, як робить. Я робила самостійно, бувало навіть в одиночки. Ну все проходило якби гладко. Спочатку возили товар з Еміратів, з Індії, з Китаю. Як получалося, коли як получалося. А потім собі рішили, що чому б це не можна зробити вдома, наприклад. Потихеньку почали відкривати швейні виробництво своє. Закупили оборудовання в Туреччині, закупили все і почали працювати, відкрили швейне виробництво. Тоді ми вже стикнулися з цим, що немає з чого нам робити. Треба закупити товар, дубліріни, флізеліни, імається в виду тканину, фурнітура, з якою була дуже велика проблема, вона була тільки в Одесі і то, як кажуть, колись сказали по блату. Тільки одеситам давали, а нам же що залишалося? І ми шили в швейному цеху, все робили, все. А потім поїхала в Китай, поїхала в Емірати, кругом подивилася, все, почали возити швейну фурнітуру. Вона в нас тут, ніша ця була в Хмельницьку, не зайнята, якби її було дуже потрібно. І я потихеньку почала возити ту фурнітуру. І мені вже якби тяжко було справлятися і з цехом, і з фурнітурою. І все. Ну, я вирішила, що я буду займатися фурнітурою. На даному етапі ми цим всім займаємося, виготовляємо самі дещо швейної фурнітури, шиємо, рівні в нас є. Якщо нема, то нема. Ні, одна є, а вже ви пишете дві. Мене може писати, бо ви поміняєте собі. Не більше, мені кажуть, що більше. Не більше. Більше. Ми з вищестоящими так зі своїм бізнесом не дуже і сталкуємося. У нас патенти давно, налоги ми платимо вчасно, люди в нас всі оформлені, у мене, наприклад. Я не сталкуюся з цим, тому що все добре і мені немає чого йти і оглядуватися. Бізнес – це рух і ризик. Я ризикую, я це розумію, що я ризикую. У кожному ризику я продумую, з чим може мені це повернутися. Але до сих пор я ризикувала, якби, і досить часто ризикувала, але все закінчувалося нормально. Десь було трошки не так, десь так, але все вирівнювалося і більше було в плюсах. Так, да, я
уставала, да, бувало, що мені важко. У мене це вже сімейний бізнес. В цьому бізнесі у мене чоловік, діти. Так, 90-ті роки ми собі не могли дозволити багато чого. Можна сказати, ми собі майже нічого не могли дозволити. Ми могли собі дозволити лише працювати. Працювали на базарі, як той казав, день і ніч. Тоді було виспатись, це була вже все дозволеність. Не думали про якісь там речі такі, що там, допустимо, піти собі в кафешку, допустимо, посидіти час-два, дозволити собі відпочити, з людьми там поговорити. Просто на це не вистачало часу. Зараз на це вже вистачає і коштів, і часу. Стало краще. Краще в цьому плані, що ми більше стали старші, увіреніші в собі, себе увіреніше чувствуємо, тому що вже є поміч від дітей. Ось і є для кого робити, є для кого старатися. Так що хочеш, не хочеш, є діти, внуки, для них треба старатися, для них треба робити. Ну і щоб вони теж якби вкладували свій труд. Легше з фінансами, тому що ну вже в такому віці воно й має так і бути. Ось. Начинання в нас були, труднощі в нас були, нехватка різна була. Ну зараз більш-менш все вирівнялося. Ну це краще, ніж той був Коля. Хай такий, він якийсь не біжав, якийсь ніби світло-калічний. Дивай, ну в тій тобі дуже красиво. Ну цей світло-калічний. Так, вона не розова, воно пудра. Ще пудровий колір, розовий. То от я би ще дала, от цього розову, так. Рінкарі дають роботу тим самим типографіям, перевізникам, автомобілістам, з тим же транспорту, хто їдуть на ринки, автомобілі, автобуси. І за того, що ринки в свій час, коли пішов розвал економіки в 90-ті, то врятував місто від депресії, від розвалу, а навпаки місто стало процвітаючим, що в нас дуже бурхливо розвивається будівельна галузь, розвиваються місцеві виробництва, в основному легка промисловість. Легка промисловість нас виготовляють, ну, весь найменування товару від шкарпеток до костюмів шиють. І взуття є, і тому подібне. Не тільки привозний товар, але і місцеві виробники. Багато виробників з Івано-Франківщини, нас присутні зі Львовщини, ті ж самі тернопільчани, Житомир, київляни, одесити у нас теж реалізовують свою продукцію. Тобто такий конгломерат склався. А Боже, треба було до цієї вже розмовляти, це дівчинка, жіночка, вона взагалі молодець. Ми не можемо не визнавати базар, це частина життя нашого міста, це велика кількість людей, які з того живуть, свої родини утримують і так далі, тому ми його перекреслити не можемо. А особисто для мене, можливо, тому що я провів там велику кількість, певну ну, частину свого життя, ну, як я не знаю, як сказати, я не хочу туди ходити. Мене вже туди не тягне, скажімо так, зовсім. Ну, знаєте, бо я находився вже, да, чи як от наївся, да, вже я базара наївся, все. От. Я тепер так спокійно відношуся. Як щось там мені треба придбати, чи що, то я собі тут. Але, звичайно, я і на екскурсіях розповідаю, що яка кількість ринків в нас, скільки тисяч людей до них має безпосереднє відношення. Тому що, але, звичайно, моя найголовніша задача – все-таки довести людям, що ми не ринок. Ми абсолютно адекватне, європейське, сучасне туристичне місто, але і без ринку його уявити вже ми не можемо. Кориця, маздика. Все прив'язано до ринка. Візьміть транспортне обслуговування, тролейбуси, таксі, все в городі, все нормально. Якщо десь базар зупинився, зупинилися і транспорт, і банки, і все остальне. Всі навіть прозванюють і питають, ну що там у вас на базарі?
бо в нас взагалі все глухо. Тільки базар десь чуть-чуть щось присів, десь з базаром не то, все. Ніде толку немає у Хмельницьку. Були такі часи, як то кажуть, підняття і падіння, було все. Зараз якби трошки стабілізувалося, ну все одно є свої мінуси. То те не так, то долар піднявся вище криші, то пандемія пішла, теж збила людей, дуже, дуже збила людей з толку. На сьогодні, як форма торгівлі, він, звичайно, втратив свої позиції. Це вже зовсім не той ринок, не ті торги, заробітки, які було раніше. Але ну, я вважаю, що не можна бути так дуже вже таким песимістичні прогнози. Свою частку покупців наші ринки мають і будуть мати. Ну, в майбутньому мають. Тому що є частина людей, які готові їхати на ринок, там купувати одяг, взуття, якісь решта побутових товарів, саме на ринки їх влаштовують. Перше, те, що велике розмаїття товарів на, скажімо так, на будь-який попит. Є і дешевші речі, дорожчі. Наприклад, от, це одне. Друге, це сама, ну, для мене, як для мене, це атмосфера, наприклад, теж грає роль. Що далі буде? Ну, не знаю, думаю, що будемо... Будемо жити так, як в Європі, щось мені так кажеться. Все законно, платимо налоги, вчасно, все якби нормально, лиш би не мішав ніхто.